Верти мені, я вас поважаю, Пошлився нахер. Я в Європі. Я абсолютно, звісно, не покору не чиню. Чемберно Україна. Дивіться, що ви робите. Дивіться, Пошлився нахер і біжить. Зумовно, чи там буде якась зараз бійка, чи що, що буде яка ситуація? Даний автомобіль залетів, Буквест, да? Ось цей чоловік. Одна команда, біг. Потім приїхала друга команда, почали бігати. В грубій формі виражався. Грубування людей без будь-яких знаків, без будь-яких підтверджень того, що в них проходить якийсь там квест. Ні, дорога гарна. Приїжджають в двір. Було раніше, але настільки зараз. Це було попередньо, ми пояснили, що це квест. Не треба тут передьоргувати фактами. Ви нас дергали за руки, по-перше, попередню команду. Пхали в спину, щоб мене особисто. Зупиняли. Ми вам показали на телефоні, пред'явили те, що це гра, карти показали. Ми вам пред'явили деталі, факти, що це гра, це не які там правопорушення чи щось. Ми проводимо автоквест. Він дуже часто у нас відбувається в Луцьку. І суть у нього полягає в тому, що є певні координати, по яких ми приїжджаємо, знімаємо маленький код і просто їдемо далі. Перед нами приїхала одна команда. Відповідно, три п'яні особи, до них почали приставати, чіплятися. І, але розійшлись більш-менш мирно, вони від'їхали, і після них ми під'їхали. Ми під'їхали, до нас вже набагато більш агресивно. Буквально ми тільки вийшли, відразу один з наших з членів нашої команди отримав по обличчю. І після цього ми викликали поліцію. Кажуть, от хлопці, що ви вдарили одного. Я скажу, що він мене вдарив так само. Він вас теж вдарив? А чому, а чому у вас судочка почалася, поясніть? Судочка почалася за неадекватні поведінки учасника квесту, я так розумію. Чи хто він тебе не знає, просто хто. А неадекватно чому, як він поводився? Як він поводився, він нецензурно виражався. Відштовхнув мого товариша. А чому взагалі зав'язався конфлікт? Конфлікт зав'язався, тому що машина приїхала на великій швидкості, якби спричинила небезпеку нашому життю, здоров'ю. Насправді ситуація набагато простіша, ніж здавалось на перший погляд. Там просто класичний конфлікт. Хтось комусь сказав криве слово і понеслось. Наразі в тих чоловіків немає взагалі ніяких претензій одне до одного. Розібрались на місці, там, перепросили одне одного і все. Ті хлопці, що грали квест, вони там, можливо, зашвидко їздили, чи що там не сподобалось, те, що вони по подвір'ю занадто гасають. Крім того, вони бігали там, шукали, я не знаю, як ті квести проходять правильно. А старшим тим чоловікам трохи не сподобалось. Все, наразі, в принципі, в них ніяких проблем нема. Перепросили одне одного і роз'їхали. На 102 прийшов виклик про те, що по вулиці Гончара їздить автомобіль Віто білого кольору і за кермом водій у стані алкогольного сп'яніння. Ми приїхали, поїздили по вулицях, що навкруги, побачили даний автомобіль. Він рухався тільки на нас, потім ми почали їхати на нього, він почав здавати назад від нас. Зупинили. Ми їхали, у нас є на відеореєстраторі зафіксовано, як рухався автомобіль. За відеореєстраторі зафіксовано, що з даного автомобілю ніхто не виходить. Ви це розумієте? Я розумію. Ви, напевно, ще не можете зрозуміти. Ні, я розумію. Давайте нормально. Ніяких. Надайте мені, будь ласка, посвідчення у я до вас звертатися. Олег Миколаївич. Олег Миколаївич. Зупиняємо. Дивіться, даного екіпажу. Добрий вечір. Ми не маємо права його подавати. Ну, то ви вірно. Дивіться, велику увагу до вас. У нас є підозра, що ви перебуваєте в стані алкогольного сп'яніння. Згідно чинного законодавства, тобто ви зобов'язані мати при собі посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію вашого транспортного засобу і поліс цивільно-правової відповідальності. Відео мені не треба, відео мені не треба, розумієте? Розумієш, що не потрібно? Я розумію. Дивіться, будь ласка, ваші документи будь-які.
А зараз приїде чоловік і придать документи. Нам не потрібен чоловік, потрібна людина, яка була в автомобілі на час момент, коли ми вас зупинили. Страховка місця. Бачите, мужчина, ви казали, у вас немає документів. Я вам ще раз пояснюю. Ви рухались? Не рухались. Рухались автомобілі. У нас є все зафіксовано. Будь ласка, положи її туди. Це все стоїть, вона дому тут стоїть. Давай, надайте, надайте мені, будь ласка, ключі. Я розписку. Ключі, від автомобіля. Ви так і так розписку. Олег, дякую, не батько, що помер. Дивіться, я розумію, Олег Миколаївич. Стрибно, ну, блядь, мене... Олег Миколаївич, дивіться, ми розуміємо, що у вас горе сім'ї, але... Керувати транспортом за останнього кольного сп'яніння не можна. Я навіть не понав нікуди з місця на руси. Згідно чинного закону. Я вас клянусь, я просто... 130-го. Я вас прошу. Вислухайте мене, будь ласка. Я вас прошу, поможіть мені, блядь, хоча б поставте її десь на місце. Дивіться, згідно чинного законодавства, дана машина... Служить та ситуація. За те, що ви керуєте транспортом засобом стані алкогольного сп'яніння, може бути евакуйована на арешт майданчик. Але ми можемо піти вам на зустріч, якщо ви знайдете тверезого водія. От. Якщо будете з нами нормально співпрацювати, знайдете тверезого водія під розписку, ми можемо цю машину віддати тверезому водію з відповідним питанням. Без питань. Зараз приїдете з нашими працівниками в наркологічний диспансер, приїдете після цього сюди. Звичайно, буде складено адмінпротокол. Будь ласка. Олег Миколаївич, давайте пройдемо в машину. Службовий автомобіль. Де ключі від? Повірте мені, я вас поважаю, я вас поважаю. Де ключі від автомобіля? Зараз поїде людина, забере машину. Де ключі від автомобіля? Вже ключів нема, бо зараз поїде людина, забере машину. Де ключі? Ти вези в наркодиспансер, ми біля машини побудемо. Не треба ні наркодиспансер. Їдемо. Не треба. Давайте не будемо. Давайте ми зараз знайдемо на вас кайданки і поїдемо в кайданках. Дайте я порозумію. 3 секунди. Можна? Передзвоните в автомобіль. А де проживає ваша колега, жіночка, що приїхала? Нам все драйвер вже не потрібно. Олег Миколаївич, проходьте, будь ласка. Ні, один з вами. Проходьте, будь ласка, автомобіль. Ні, можна один з вами. Підійшли до кабіни, там, де сидів водій, так як це бус, і він сів на сусіднє місце, стверджував, що це не він, не його автомобіль. Надавати посвідчення водія відмовлявся, реєстраційний на автомобіль відмовлявся. Ну, вмовили якось поїхати на освідування, на якому він відмовився проходити тест-драйвер. На даний момент буде складено адмінпротокол по 130 статті. Керування автомобілем у стані алкогольного сп'яніння. Якщо він вам ключі передав, то будь ласка, передайте ключі. Ну що, він сказав, що мені передав? Ні, ну вас запитуємо, бо просто не евакуювати. Вам евакуатор заберуть зараз машину. Якщо не знайдуть ключі, будете евакуювати автомобіль, ви зрозумієте. Як ми би не діяли, ми, є люди, які підтримують. Є ті, які кажуть, що ви робите, такі-сякі. Зробили нову поліцію, реформують поліцію, закон під поліцію не зроблено. Є багато таких, що, казалось би, хочеться зробити, по закону не можеш нічого. Прогал. Тобто там от, люди скаржаться, що от, ви приїжджаєте, відбираєте матеріали, там заява пояснення, взяти там міськвідділ, приходять дільничі з тим, на кого писала заява, спілкується і просто пишеться там про проведена бесіда. В законі є таке прописано, що проведена бесіда, все, вистачить. А в людини то буває проблема не вирішена. Людині треба. А людині ми хочемо допомогти справді, але ну, максимум справді заява, пояснення. Чекаємо. Більш нічого справді. До цього вже добуватися. Прогалення. Нас от справді, так би мовити, в цьому плані мало, саме мало повноважень, саме в поліції. Тобто це є, напевно, найбільший мінус. Як то сказати? Повноважень багато дали. Методів виконання, от впливу на тих самих правопорушників мало. Дуже багато правопорушень, на які, от, якщо виписана постанова штраф, людина може піти в суд, скасує запросто. Просто-напросто через це от, те ж саме, проїхав на червоне світло. Якщо не зафіксував, якщо людина пішла, як ти доведеш, що він дійсно проїхав на червоне світло? Це залежить від судів. В будь-якому випадку вся наша робота, якщо вже так йти, впирається в суд. Суд, значить, вирішує, в суті, на ньому останнє слово йде на його. Да, і справді, чомусь більше вірять саме правопорушнику. Коли стоїть питання, от слово наше, слово правопорушника, чомусь вище туди. Ну, не знаю. Це дуже образливо, справді, бо, здається, робимо роботу, і наше правосуддя на тій стороні, що чомусь мають більше вірити тому, хто порушив закон, а не нам. Ну, от мене одного разу касували постанову. Водій на камеру зізнався, що він порушив, що він не вмикав показчик повороту.
суддя це до уваги не взяв. Але радо і натхнення є від того, що люди все-таки дивуються. Приємно дивуються, коли кажуть, що приємно з вами спілкуватися. Як на Сумському посту стоїмо, водій вже шукає гаманця, кажу, ви що робите? Він каже, а що, я просто так поїду? Кажу, ну да. Каже, раніше так не просто так не поїхав би. 50 гривень дав. Це мене злить, коли люди говорять, що мінти такі. Всіх під одну гривню. Ну, це далеко не так. Я б так навіть сказав би, що може і серед нас є хтось, який не зовсім такий, який повинен був би тут бути. І там так само, точно те ж саме. Дайте їм ті ж самі умови, вони будуть працювати. Що саме хвилює, це, напевно, коли попадеш в ситуацію, в якій не знаєш, як саме себе поводити. Оце буває таке. Буває складне ДТП, де от як визначити, хто винен. Здається, той тягне одіяло на себе, а той на себе. І от як визначити. Тоді рішення якесь ти маєш, попередньо приймаєш рішення ти. Вже в кінці суд по твоєму протоколу. І ти маєш прийняти рішення. І це трохи відповідальність, тому такий стрес буває. Загалом, ну, дуже часто, практично завжди чітко видно, хто винен, хто порушив, через чию вину сталося ДТП. Але от. Але ніхто не хоче визнати себе винним. Буває складно. Рідко буває, що хтось справді каже, да, я з'єднаний, було так. Таких. Небагато, справді. Як виявилось, у нас дуже багато колишніх працівників міліції. Це ж чесно, так можу так розумувати, що. Або хтось десь служив, тобто саме не міліція, але в якихось органах хтось служив. Тільки хтось починає це не наголошувати, так як раз повторить, я тоді вже не зриваюся, але кажу людям, не дано мені це повторювати, це вам не допоможе. Тому що, ну, це низько, як на мене. Як ваше життя змінилося, коли почали? Менше стало особистого часу. Справді. Воно це відчувається. Це... Ти повністю пов'язаний в роботі. Ну, да. Враховуючи те, як колеги наші з міськвідділу кажуть, що в них взагалі майже вільного часу немає, до того ми потрохи йдемо. Підсилення, плюс в свій вільний час буває, там, якщо десь якісь неточності, якісь там питання є в адмінпрактиці, дзвонять, ти вільний час приходиш, там вирішуєш. Ну, це буває, якщо то по нашій вині. Це ми зобов'язані йти, хоч не хоч, ти сам, якщо там якусь помилку допустив, або де щось не так, то ти сам приходиш. Ну, це зрозуміло. Далі, ті ж самі суди, це все досить таки часто вільний час. Може, в будь-який момент, я от зараз будь-який дзвінок з незнайомого номеру, це я вже думаю, так, десь щось не так, або десь треба в суд, або десь щось з роботи дзвонять. Тобто... Так, кожен виклик, ти, ну, можливо, не знайдеш людину, ти телефонуєш, справді цих номерів невідомих дуже багато. Насправді зараз живеш роботою. Просто живеш. Так, справді, вільного часу. Щось планувати фактично нереально. Ви ж все життя не будете там. А це якось, да, це якось говорили, а от уявіть, тобі 50 років, а ти патрульний. Ну не знаю, це бачите, це для батьків все одно якийсь новий етап. Чим він закінчиться, хто його знає. Ми не знаємо, що буде завтра, справді. Це прекрасний досвід для будь-якої роботи буде навіть. Якщо не складеться з поліцією, там, з патрульною чи взагалі з поліцією, це прекрасний досвід все рівно на це колосальний досвід для себе, справді, це дуже то ви очікуєте поганий варіант, та що можете або розчарувати. Ми його не виключаємо. Або... Да, ну, це служба, це робота, ви самі знаєте, що ніхто не застрахований від будь-чого. Ну, форс-мажор стався. Щось десь не так, хтось щось тобі. Ну, скільки нас разів вже звільняли, скажу. Багато було людей надії одразу. Одразу підтримка була колосальна. Потім, коли побачили, що ми в деяких моментах, відповідно через те, що є закон такий, можна сказати, недосконалий, ми в деяких моментах не можемо зробити так, як вони хочуть, так як мало б бути. Вони думають, о, ці такі самі, десь їм хтось там дав, і вони чи не роблять. От через це в деяких людей може через це бути негативна якась думка про нас. Загалом їх люди, які розуміють, вони нас розуміють на нашій стороні. Саме зупиняєш автомобіль, спілкуєшся з водієм, все прекрасно, там, ну. Маю на увазі, зупиняє за порушення справ дорожнього руху. Спілкуюся, все прекрасно, всі такі вічливі, чемні. Тільки згадую за штраф за постанову. Людина міняється, настрій міняється, а ви такі самі, а давайте так. І... Ніхто не хоче відповідати, так би мовити, за свою чину. Зі слів водія таксі ситуація наступна. Водій Кадіка виїхав з повороту, тобто їхав згідно правил дорожнього руху, нічого не порушуючи. Водій таксі був за ним в той момент. І бачили Citroen Berlingo, який рухався йому назустріч, і в один прекрасний момент різко
автомобіль потягнуло ліву сторону, від чого водій перетнув подвійну суцільну лінію і здійснив зіткнення лоб-лоб з водієм Volkswagen Caddy. Руки ноги не болять? Ні. Не болять? Ну так. Тиск який ваш нормальний для вас тиск? Тиск 80 на якийсь там, не знаю. 80, який тиск маєте зараз? Дом їхав. Я не їхав, ти Юра їхав. Юра. Я не бив цю машину. Свідомості не втрачали. Я не бив цю машину. Свідомості не втрачали. Я не бив цю машину. Вецю побив. Ні, я її не бив навіть. Чесно, який би я готовий був, але її не бив. Автомобілі відкинуло в сторони, приїхала швидка, госпіталізували водія Citroёn Berlingo. Але, як виявилось, він суттєвих таких тілесних ушкоджень не зазнав. Ось водій Citroёn Berlingo перебуває в явному алкогольному сп'янінні. Буде доставлено на диспансер на освідування. Ось водій Volkswagen Caddy також суттєвих травм не зазнав. Від госпіталізації відмовився, тому йому вона не була потрібна. І також водій буде доставлено на диспансер на освідування. Ну і зараз займається слідча оперативна група, складає саме ДТП, буде допитано водіїв. Ну і там вже подальшому вирішить суть справи. Рухались по проспекті, тут волі закінчився на Хмельницького. Нас звернувся цей таксист. Так, засусовує. Попросив нас. Звернутися до цього громадянина. Чому? Ви що, позбавляєте? Дивіться, що зараз роблять. Який на прохання відійти до автомобіля відмовлявся. Цей громадянин зі слів таксиста. Я хочу, щоб мені зафіксували. До автомобіля, попросив відвезти його і двох його подруг додому. Так, дивіться. Ось. Таксист відмовив, так як був зайнятий. На що даний громадянин відмовився відходити і сказав, що йому вкрай потрібно повезти додому. І негайно. Почав, зі слів таксиста, стукати по бамперу автомобіля, відмовлявся відходити, блокував цей автомобіль. Ви це бачили? Я цього не робив. Бачили, як ви саме я цього не робив, я просто йшов. Я йшов просто. В цей час таксист, начав оцей таксист. Зафіксуйте, будь ласка. Так. Да. Таксист почав щось кричати. Я в цей час підійшов до нього і запитав, ви мене підвезете додому? Він почав кричати, що ні. І в цей час поліцейські їхали. Одразу надягнули наручники. На наші кількаразові прохання відійти, припинити це правопорушення, це трактується статтею 173 «Дрібне хуліганство», тобто таке образливе чіпляння до людей. Ось. В даному випадку це таксист цього авто. Кількаразово просили припинити правопорушення, цей громадянин відмовився. Представлялися йому неодноразово. Так як відмовлявся припинити правопорушення, попередили про відповідальність, це не подіяло також. Повідомили, що згідно статті 262 він буде затриманий на 3 години, адміністративне затримання для складання протоколу та встановлення особи. На наше прохання, законну вимогу, прийти до автомобіля, щоб приїхати на вулицю Грибоєдова у міський відділок поліції, також відмовився, почав стоїти нам злісну непокору. Ні, абсолютно. Злісну непокору не чиню. Хочу, щоб викликали правову допомогу. Ви застосовуєте там машинку в наш момент. Я хочу. Шановний, я хочу вторинну правову допомогу. Я зараз хочу. Ви зобов'язані надати мені під час затримання. Шановний, ви себе так поводите? Ні. Будь ласка, присідайте. Я хочу, щоб ви мені... Присідайте, мужчина. Ну, ви застосовуєте відносно мене насильство. Присідайте, ніхто вас не застосовує. Будь ласка, присідайте. Ви відносно... Присідайте, мужчина. Ви застосовуєте відносно мене насильство. Це не насильство, по заходу примусу. Ні. Так, сідайте. Ну, ви зобов'язані надати мені вторинну правову допомогу. Дивіться, що ви робите відносно мене. Мужчина, надамо. Присідайте. Ні, дивіться, що ви робите відносно мене. Присідайте. Ну, дивіться, що ви робите відносно мене. Ми робимо так. Ну, завести його додому. Я відмовився. Маю повне право. Почав блокувати автомобіль. Стукати і обзивати. Далі не потрібно. Ну, і ви викликали поліцію? Ну, я не проїжджав, а патруль проїжджав, я зупинив просто, попросив надати допомогу, так як не хотілося мені з ним сперечатися і якийсь фізичний вплив, засобів фізичний вплив до нього застосовувати. От і все.
Thank you.